14 квітня у Бориспільському міськрайонному центрі зайнятості пройшов прес-тур під назвою «Державна служба зайнятості роботодавцям. Розширення можливостей партнерства». О 10 годині ранку вітальним словом програму прес-туру відкрив директор Київського обласного центру Василь Якубінчук. Ви побачите наглядно роботу центру зайнятості щодо надання послуг роботодавцям. Будете мати можливість поспілкуватися з роботодавцями, побачити міні-ярмарок вакансій. Після вступного слова усіх гостей та представників ЗМІ запросили ознайомитися з роботою Бориспільського центру зайнятості, зокрема за напрямами співпраці з роботодавцями. Кожен присутній міг побачити процес проведення співбесіди та як відбувається підбір працівників. Центру зайнятості є чим пишатися, адже у них є комп'ютерний клас з виходом до інтернету та зал для семінарів. Будь ласка, а якщо я, наприклад, претендую на посаду цукерник, що мені для цього потрібно? Бистрота в руках. Саме головне таке. А так, там у нас різні процеси. Є желейний цех, є шоколадний цех, є упаковка. Там, на який процес поставити, все одно треба швидкість. У відділі для пошуку роботи були присутні роботодавці від двох фірм, які мають потребу у персоналі. У журналістів була можливість поспілкуватися з ними. Далі учасники прес-туру попрямували до багатопрофільної гімназії «Перспектива». Там для випускників провели так званий урок реального життя, на якому присутні ознайомились з дією профінформаційного терміналу. Тетяна Дорошенко, Катерина Некреча, Олег Гуторов. Новини телеканал «Бориспіль».